більшості багатоквартирних будинків Рівного закінчується термін експлуатації. Пришвидшує його і відсутність фінансування. Діряві дахи, неполатані міжпанельні шви, затоплені підвали. Це та реальність, в якій ми живемо. Проблеми з дахом нас вже останні 5 років мучить. Ми неодноразово зверталися до ЖЕКу. Ця жінка є однією з тих, хто відчув на своїй шиї житлово-комунальний зашморг. У місті налічуються сотні будинків, мешканці яких роками борються з комунальними проблемами, а ті до сьогодні залишаються невирішеними. За останні 10 років ні одного разу поточних ремонтів по будинку не виконувалося. Крім того, такі вже обов'язкові сходи, дірка полатали. А в під'їзді не красилось, не білилося, нічого не замінювалося. Лампочки за свої кошти вкручуються, освітлення. Тут чогось уже немає освітлення у дворі останні 4 дні, без світлими навіть. І прибирання тільки першого поверху, що входить в проплату, кварплати техпрацівниками. Зрозумівши, що від ЖЕКу та міста годі чекати допомоги, пані Наталія за свій кошт наняла майстрів, які полагодили дах. Та проблему не вдалося вирішити, оскільки перекриття потребує весь будинок. Вода знайшла нові шпари та затопила людей, і сьогодні вони підраховують збитки. На покрівлю це саме менше 3 тисячі, повністю перекривається квартира. А на кухні всі збитки, які нанесені оцією підтопленням водами стічними із даху, я не знаю, оцінку, чи експерт мусить дати, чи наша оцінка – це затрати обої, перешпаклювати, перетерти, позбутися грибка, зробити стелю. У нас вона була вагонка пластикова, мусили її зірвати, так як вода відірвала від основних рейок дерев'яних. Підтопила. Вона повисла, ми мусили її просто зірвати. Тепер її треба всю повністю робити. Відповідальність за комунальні проблеми несе міська влада. Логічно припустити, що саме вона має шукати варіанти вирішення проблеми. 1 лютого 2012 року в Рівному введено побудинковий тариф на квартплату. Згідно тарифу, люди отримали змогу контролювати кошти, які платять за утримання будинку. Здавалося, нарешті почалися зміни. Побудинковий тариф мав зробити сферу житлово-комунального господарства прозорою, і все рухалося в цьому напрямку доти, доки виконавчий комітет не ухвалив рішення, яке, на думку експертів комунальної галузі, приведе до негативних наслідків. Це рішення виконкому є, по суті, відходом від побудинкового тарифу. Завдяки нормам, які закладені в ньому, ЖЕКи отримали можливість самі визначати вартість послуги, яку вони надають, і самі визначати, яку послугу, тобто за бажанням, яку вони хочуть надавати, яку не хочуть. Краще набагато більше прибирати прибудинкову територію, і мешканці за це будуть сплачувати більше, ніж робити поточний ремонт будинку, скажімо так, тому що це складніше. І на всі нарікання мешканців, чому ж ви нам не латаєте дах, ЖЕКи завжди можуть сказати, чекайте, в нас тут випало набагато більше снігу, ми потратили значно більше ваших коштів на прибирання біля під'їздів, там доріжок, і в нас на дах просто грошей не лишилося. Документ складається з 2 пунктів. У першому перераховуються підстави для проведення перерахунку, але з поміткою, яка зі слів юристів дає простір для маніпуляцій, оскільки в документі відсутня юридична визначеність, немає однозначного трактування рішення. При цьому перерахунки за надання таких послуг не здійснюються, якщо фактична вартість наданих послуг перевищує встановлений тариф. Пунктом під номером 2 ЖЕКам надається можливість змінювати фактичну вартість послуг, а також самостійно вирішувати, чи проводити поточні ремонти, вже оплачені мешканцями, у разі, якщо передбачені на них кошти уже витрачено на інші видатки. Все це робиться для того, на мою думку, щоб просто за вуха витягнути ЖЕКи тієї ями безгосподарності, яку вони себе загнали, коштом мешканців. Перерахунки не проводяться. У разі здійснення перерозподілу витрат у структурі тарифів на послуги без зміни загального обсягу таких витрат та з урахуванням фактичної вартості наданих послуг у межах встановлених тарифів.
У разі оплати мешканцями не в повному обсязі запланованого об'єму робіт, сплачені у поточному році кошти на технічне обслуговування та поточний ремонт внутрішньобудинкових систем загального користування, поточний ремонт конструктивних елементів житлових будинків використовувати у наступному році. Пункт 2.3, який з'явився в цьому рішенні, який описує випадки, в яких ЖЕК може взагалі не проводити перерахунки. Найперше, це коли ЖЕК надав якоїсь послуги значно більше, і вона виявилася дорожчою, ніж це закладено в тарифі. Тоді, в такому випадку, ЖЕК може не надавати на цю суму перевищення інших послуг, проконтролювати насправді, чи сплачені мешканцями кошти за обслуговування будинку були витрачені на будинок і в якому обсязі, в якій кількості. Після цього рішення стає дуже складно. А це означає, що коштами можна варіювати. Після вищесказаної інформації виникає логічне запитання, для чого керівництво міста прийняло це рішення і кому стане легше жити – мешканцям чи ЖЕКам? Таким чином ставити питання, воно в корні неправильно це питання. Що означає маніпулювання? Маніпулювання – це означає, що є повід для перевірки. Вже потенційного слова маніпулювання – це порушення. Такого, в принципі, не існує і так не зроблено. Вже у нас третій рік існує, згідно закону України, побудинковий тариф. Міський голова Рівного Володимир Хомко емоційніше коментував тему, ніж його підлеглий, назвавши докази та аргументи, наведені нами вище, повною нісенітницею. Я не знаю, які експерти вам це говорять. Що для того і зробили прозорий сайт, щоб людина бачила, скільки ми зібрали по їхньому будинку. Ну, найдіть мені приклад, де так витратили. У нас ж є ДЖЕК. Будь ласка, я хочу, я вам дам перевірити всю інформацію. Але воно буде висіти в інтернеті. Був у рішенні ще й третій абзац пункту 2.3, який, за словами експерта, робить мешканців беззахисними перед ЖЕКами. У разі, коли фактична вартість утримання одного квадратного метра загальної площі будинку дорівнює або перевищує розмір вартості утримання одного квадратного метра, закладеного в тарифі, що склалась по окремо взятому будинку. Ця ж норма дозволяє ЖЕКам самим визначати суму, яку мешканці мають платити. Але це відбувається не шляхом підвищення тарифу, а шляхом зменшення кількості наданих послуг. Однак уже через місяць після оприлюднення документа, в середині березня, міськвиконкомом було прийнято рішення призупинити дію вищезагаданої норми. Але цей факт ще більше заплутує ситуацію, адже залишається незрозумілим, як працюють і як будуть працювати ЖЕКи. Ми хотіли, припустимо, привести це у нормативну базу. Дійсно, виникали питання, що в певних ЖЕКах не виконуються якісь певні роботи. Так, да, це воно передбачено було перерахувати кошти, повернути мешканцям. Але на даний час є проєкт рішення постанови Кабінету міністрів, який розглядається, і ми надіємо, що він буде розглянутий і затверджений. Тоді ми ці пункти, які в цьому будуть постанови, внесемо своє рішення виконкому, щоб було, що відповідали одне другому. Призупинити не означає скасувати. Відповідно, наразі невідомо, у якому вигляді буде затверджено третій абзац цього документу після рішення уряду. Та в будь-якому випадку для рівнян від цього жодного зиску, оскільки навіть за старою і начебто демократичною схемою побудинкового тарифу ті платили за послуги, які не завжди отримували. З цього всього, що тут нам пропонують заплатити гроші, освітлення місць загально користування. Ми так оплачуємо, бо в під'їзді освітлення є, але за рахунок лампочок же ж самих жильців. Прибирання прибудинкової території – це теж виконується, нічого не скажу. Обслуговування внутрібудинкових мереж теплопостачання – я не знаю, як воно йде. Це десь в підвалі, як воно обслуговується. Ну, згідно, це мусить іти на те кошти. Це так. Обслуговування внутрібудинкових мереж холодного водопостачання – в нас тільки холодна вода. Аварійне обслуговування систем воду та електропостачання. Ми платимо, але коли якась аварія виникає, це ж виконується за наші кошти. Ніхто, вони тільки приходять за рахунок, а все інше наше. Обслуговування димовентканалів, ми теж самі собі витяжки пропалюємо, самі контролюємо цей процес. Дезінфекція, дератизація. Дуже шкода, що мої таракани сплять. Ну, в нас отакі живуть таракани. Ви ще таких не бачили. Теж зверталися, прийшли, викликали в санстанцію, які гелем помазали мені площадку. Все. Ця проблема нашого цілого будинку. Поточний ремонт в великому мінусі. Експлуатація номерних знаків. Це взагалі загадка. Що, за що це? Що це за експлуатація номерних? Я ніяких номерних знаків не експлуатую. Номер квартири своєї 13-ї хіба що?
то це ж і обслуговування систем диспетчеризації. Ну, до диспетчера дзвонимо із свого міського телефону. Де та система диспетчерська, я не знаю. Зараз вже настав час, коли ЖЕКи мають провести звіт перед мешканцями кожного будинку за витрачені ним їхні кошти. І це рішення якраз дає можливість ЖЕКам легко звітуватися, сказати, от дивіться, ви там сплатили стільки, ми мали б потратити це на таке-таке, але ми їх сюди не потратили, бо ми їх спрямували в інше русло. Зі всього вищесказаного висновок можна зробити наступний. Рівнянам ще довго доведеться чекати прозорої схеми управління житлово-комунальним господарством міста, яка б захищала інтереси мешканців, а не ЖЕКів. А доки ми цього чекаємо, мер міста Володимир Хомко ініціює передачу збиткових ЖЕКів у приватні руки. На останній сесії міської ради ледве не прийняли рішення про затвердження конкурсу на визначення виконавця. Хоча, як зазначають окремі депутати, конкурс цей буде формальним. І вже сьогодні відомо, в чиї приватні руки міська влада планує передати збиткові ЖЕКи. Це перша рівненська управляюча компанія. Та чи вирішуватиме приватна установа комунальні проблеми городян, чи робитиме бізнес на щомісячних платежах, це питання залишається відкритим. Як воно буде, покаже час. Та факт залишається фактом. Рівняни втратили будь-який шанс на те, щоб контролювати діяльність сумнівних установ під назвою ЖЕКи. Хоча незабаром і їх може не стати.